Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Пікассо у Дніпрі. Поціновувачів мистецтва запрошують на нову виставку. Сьогодні про неї детальніше будемо говорити разом з директором Музею українського живопису Сергієм Бурбело та мистецтвознавцем Володимиром Маліковим. Я вас вітаю, доброго дня. Доброго дня. Ну, розкажіть нам про виставку, що на ній представлено. Вона вже функціонує майже місяць. Розказуйте нам, будь ласка. Дійсно функціонує вже місяць виставка, користується попитом, можна сказати, не шаленим в зв'язку з карантином, але дуже таки серйозним, да, серед містян, серед гостей міста. А на виставці представлені 25 естампів Пабло Пікассо з колекції Харківського художнього музею. Це така чергова наша, да, період співпраці з національними музеями України. У нас вже була Марія Приймаченка, у нас вже був Альбрехт Дюрер. Цього разу ми привезли Пабло Пікассо. Окрім того, там, да, можна сказати, що виставка доповнена спеціальною відеоінсталяцією Digital Art в нашому залі «Артерія», який більш розкриває періоди творчості Пабло Пікассо. Можна більше дізнатися про це. Що ще сказати? Так, будь ласка, доповнюйте. Це перша діджитал-виставка у Дніпрі, як мені відомо. Знаєте, не перша. Ми зазначимо про те, що виставковий сезон 2020 ми розпочали саме у такому форматі. Багато хто плутається і кажуть, а що ж тепер на Троїцькій 5А? Музей українського живопису чи артерія Дніпро? Ми вирішили ці наші складові, наші роботи розмежувати досить просто і сказати, що музей українського живопису – це підготовка класичних експозицій. Робіт – це експонування живопису, графіки, скульптури, зокрема. А Digital Art – це вже проєкт «Артерія», який радше не слугує доповненням тієї чи іншої виставки, а слугує таким самостійним наративом, контентом, самостійною роботою, яка у контексті загального виставки дасть найбільш повне та яскраве уявлення про ту складову, про яку ми хочемо розказати саме в рамках тієї чи іншої виставки. Відтак, в нас весна пройшла, відкрилася, точніше, виставкою «Секрети геніальності» Іван Марчук, де ми показали 40 живописних робіт геніального українського живописця і супроводили цю експозицію цифровим артом за мотивами його робіт. Виставка «Пікассо. Періоди геніальності» – формат такий же. 25 оригінальних унікальних естампів майстра у поєднанні із цифровим артом. «Періоди геніальності», певно, назва мовить сама про себе, коли ми прагнемо розкрити ті періоди, які свого часу склали усю неповторність творчого шляху майстра. Як мені відомо, то виставка – це виставка відкрилася завдяки перемозі в конкурсі програми «Культурна столиця». Розкажіть про це, от який був шлях взагалі до відкриття виставки. Ну, оскільки наш майданчик, да, можна сказати, мистецький, доволі відомий в місті, тому ті люди, які перемагають в подібних грантах, вони розуміють, де вони можуть виставити ті подібні речі, тому звертаються часто до нас. Дійсно, завдяки програмі Бориса Філатова «Культурна столиця» вже, я навіть не знаю, там більше десятка, мабуть, якихось так проведено цікавих виставок для дніпрян. Розкажіть, я теж читала, що окрім того, що це буде виставка, вона ще й включатиме у себе лекції по творчості художника. Чи вже були проведені якісь перші лекції і чи чекати їх ще? От ви знаєте, користуючись нагодою, хочемо запросити всіх наших містян 30 жовтня о 18 годині. В нас пройде досить цікава екскурсія у незвичайному форматі. Ми зробимо проєкт під назвою «Артемрява». Тобто цей формат, він також вже був опробуваний в наших залах. Сенс у чому? Що ми з вами зустрічаємося в означений час, вимикається повністю галерейне освітлення, і ми лише озброєні ліхтариками на мобільних телефонах, і ми ходимо, роздивляємося експозицію і даємо пояснення чи трактовку тієї чи іншої роботи. І ви знаєте, навіть прийдешня виставка, вона, мабуть, найбільш вдала саме для такого формату, оскільки графіка – це не живопис. Графіка – це
досить камерний вид мистецтва, графіка – це омоглядний вид мистецтва, який необхідно роздивлятися з якомога меншою фізичною дистанцією, тобто варто підійти ближче до кожної роботи, аби осягнути, по-перше, технічний арсенал, яким свого часу користувався художник, ну а потім вже розкрити, знову ж таки, за допомогою нас, співробітників музею, основний посил того чи іншого твору або серії в цілому. Так як виставка функціонує вже протягом місяця, ви можете сказати з приводу реакції відвідувачів, як вони реагують, що їм подобається, і хто взагалі, на вашу думку, є найбільш такою цільовою аудиторією, яка найбільш може оцінити таку виставку? Кому буде цікаво відвідати? Ну, от ви знаєте, ми навіть не будемо робити такий суворий поділ на категорії вікові, оскільки в нас по-справжньому цю виставку вже відвідали гості усіх вікових категорій. Вона подобається як діткам, так і дорослим. І незважаючи на те, що цей пласт мистецтва, який ми експонуємо, він доволі дуже складний. Відомо, що Пабло Пікассо – це художник, який свого часу був визнаним генієм саме світового авангарду. Авангард та модернізм – це такі течії, про які варто казати, про які варто висвітлювати, тому що авангардне мистецтво непросте. Воно не класичне, по-перше. Це мистецтво, яке варто от до його розуміння, сприйняття, а можливо навіть любові, треба йти. Треба подолати довгий час. І тому ми цю дистанцію також прагнемо скоротити. І в нас виставка, вона цікава саме тим, що там представлена естампна графіка кількох тематичних серій. Тобто в нас є тематична серія під назвою «Сюїте Волара», майстра, є серія з назвою «Торо і Тореро» досить відома, є серія «Людські комедії» і декілька аркушів позасерійних. Але об'єднує їх те, що вони були створені майстром вже у зрілий період творчості. Це 50-ті, 60-ті роки. І тому от у цьому контексті ми завжди висвітлюємо саме епоху, в яку художник працював, напрямок, до якого він був дотичний у своїх творчих прагненнях. Ну і, зокрема, прагнемо дати пояснення, що таке авангард, як його дивитися, як його розуміти, як його сприймати, і як потім зацікавитися, вже вийшовши з наших стін, і, мабуть, навіть полюбити цей неординарний вид напрямок мистецтва. Ну, от як я на початку запитала, вже реакцію, яку ви мали, які мали відгуки, можливо, коментарі від відвідувачів виставки? Ну, звісно, да, всі задоволені. Ви ж розумієте, що привезти в Дніпро Пікассо, якби, ну, майстра світового рівня, це просто треба йти, якщо можна так сказати. Людям, які ще не були, то треба обов'язково їм приходити. Це буває не так часто. Тому реакції, звісно, шалені реакції, можна сказати, всім дуже подобається, особливо відеоінсталяція, от, як доповнення до, чи як ти там казав, не доповнення, а щось. От. Так що можна побачити навіть в наших сторінках в мережі, там є відеовідгуки, ми записуємо інколи на мобільний телефон відвідувачів, які до нас приходять, і жодного не було ще негативного, скажімо так. Я завжди, коли до нас приходять на прес-конференцію з якоюсь виставку, запитую таке питання, на яку інсталяцію, на яку роботу особливо ви б радили звернути увагу. Можливо, у вас є робота, яка найбільше подобається саме вам, яку ви гадаєте, от можна порадити обов'язково постояти біля неї, подумати. Можливо, от у вас є така теж робота, і ви б могли нашим глядачам, які ще не відвідали виставку, а тільки збираються, порадити її. На мою думку, це от дійсно та серія Тореро, сказав, да, Володя, тому що якби Пабло Пікассо, там він іспанець, здається, йому це найближче, мабуть, мені так вважається. Тому вона як на мій погляд. От саме така. Може, якась інша думка, ну мені оця серія подобається. Я от радше хочу доповнити. Безумовно, Торо і Тореро за своєю пластикою, експресивністю, навіть пристрасністю, вона по-справжньому одразу закохає будь-якого глядача в себе. Але в противагу хочу сказати, що нехай наші глядачі не дивуються, коли вони опиняться в оточенні робіт із серії «Людські комедії», там, де художник
стилізує власну творчість до наїву, до примітиву. Тобто він працює надзвичайно просто, лінійно. От відомо, просто такий невеличкий факт з його біографії, що Пабло Пікассо, він не оминав увагою жодної дитячої виставки. Тобто дитяча творчість – це був саме той такий кристалічний заряд енергії та натхнення, який він завжди брав собі до уваги. І тому ми перший раз, коли дивимося на ці роботи, так, ми бачимо якісь спрощені дитячі малюнки. А коли ми придивимося краще і ближче, то ми подивимося, наскільки він із властивою йому експресією майстра практично однією лінією створює форму завершену, довершену, пропорційну і психологічно головне. Тому це надзвичайний такий пласт, який треба осягнути, завітавши до нас. Ви так говорите, інтригуєте, я впевнена, і мене, і глядачів у тому числі. Розумію, таке питання, напевно, банальне, і все ж таки, у чому ж важливість цієї виставки, яка її головна мета? Так, під кінець. Естетична, освітня, естетична, знаєте, коли глядач навіть не буде переслідувати таких цілей, аби щось дізнатися. Всі ми хочемо все ж таки прийти до музею і відпочити. Тому ці роботи і відеоарт, все у комплексі, у цілому, по-справжньому може скласти таке надзвичайне естетичне задоволення. Тобто авангард – це завжди цікаво, це завжди нестандартно, це завжди не класично, і тому просто ти будеш поринати у цей вир форм, формотворення, пластики, кольору, і це вже стане, знаєте, такою домінантою естетичною. А що стосується освітнього такого аспекту, то в нас це також можна отримати. Ми, ну, по-справжньому зможемо розказати про контекст цієї виставки і загалом творчості художника. Тобто, да, залучити містян якомога більше, да, до зразків класичного, авангардного, всіх видів мистецтва, які ми представляємо в нашому музеї. І тим більше зараз, коли всі кордони перекриті, да, і там карантин, тобто не треба їхати у Францію, там, наприклад, в Париж дивитись на Пікассо, він сам приїхав до вас, можна сказати. Цією можливістю просто гріх буде не скористатися, і всіх запрошуємо. Але наша експозиція, вона зробить так, аби кожен потім зацікавився і почав подорожувати, їздити, дивитися, дізнаватися більше. Які є плани, можливо, на майбутнє? Що вже в заготовках? Які плануються виставки надалі? Надалі у нас планується виставка Сальвадора Далі, теж от в форматі артерія, тобто будуть оригінальні графічні, да, роботи, стампи його, плюс відеоінсталяції. І згодом буде ще одна теж цікавинка, яка вже, ну, трошки там експонувалась в нашому місті, це наша колекція японської гравюри. От, тільки знову ж таки тепер вона ще більш поповнилась, вона вже, не знаю, мабуть, найбільше в Україні, можна сказати. От, і також вона буде в форматі відеоарту іти, і він, ну, ми там трошки бачили, він дійсно вражає, дуже чудово вийшло. Що ж, тоді пропоную, повернувшись до виставки, про яку ми сьогодні говорили, ще раз анонсувати, коли, куди, до котрої вона діятиме, до якого періоду, яка дата, щоб наші глядачі встигли обов'язково завітати на неї. Середи по неділю, трохи площа Троїцька, 5А, триватиме виставка принаймні до початку грудня. А там подивимось, інколи у нас так виходить, що нас дуже просять глядачі подовжити виставку, так, так, і ми її може подовжимо, але, ну, от, офіційно так, до початку грудня. Тобто місяць ще є? Ще є, так, місяць, щоб прийти дійсно подивитися унікальні, оригінальні роботи світового майстра. Що ж, я вам вдячна за нашу сьогоднішню прес-конференцію. Сподіваюся, глядачі обов'язково почули усю необхідну, цікаву та корисну інформацію. Обов'язково не гайте часу, завітайте на виставку. У вас ще є місяць, але не зволікайте, краще відвідайте виставку зараз. Пікассо у Дніпрі запрошують на діджитал-виставку. Це новий, цікавий, сучасний формат. Сьогодні нам про нього розповідали директор Музею українського живопису Сергій Бурбело та мистецтвознавець Володимир Маліков. Ще раз вам вдячна за прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей. Не перемикайте.